Ну, я только когда спала, чувствовала взрыв какой-то. Ну, думаю, это просто в сне у меня. Во сне? Ну, или просто страхи мои, просто. Ну, как будто сон просто. Ну, или просто мне кажется. Ну, я просто заснула. Потом просыпаюсь от маминых криков. Ну, я и... сильно кричала, да, я... Просто мама сказала, ты тут? Я такая, ну, конечно, тут. Це Аріна. Дівчина згадує день, коли до неї в кімнату залетів снаряд. А ось її мама Тетяна розповідає про цей день з острахом. Сім'я живе в Балабанівці, це передмістя Миколаєва. Місяць тому їх населений пункт накрило російськими снарядами. Тоді потрощило увесь будинок. Дивом залишились живі. Дитині осколками посікло тіло та завали зламали руку. Рятували життя в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Я не знаю, это сколько было, мы спали, 6 утра или начало 7-го, снаряд прилетел в дом. То есть и комнату, то есть где ребенок находился, полностью разнесло. Ее нету ни крыши, ничего. И потом, ну, я была в другой в этот момент комнате. Ну, то есть даже вот, чтобы к ней бежать, потому что ну, эти, ну, как эти... как он называется, вот упал, да, я понимаю, что снаряд. Там снаряд, но оно дальше падало. То есть у соседей, что на осколке, это все летело, ну, а я была на полу в другой комнате, я даже не могла подняться. То есть потому что оно без, ну, и когда вот немножко это, я побежала, там еще сестры и муж, вместе живем, сестра, муж ее, это, побежали и заходим, видим комнату, потолка нету, и ребенок в этом, я кричу, она, слышу голос ее, этот, мама, она спала в этот момент. И мы ее прямо с этого, как вам объяснить, ну, до шеи она была вся в этом, как он называется, ну, короче, засыпала ее всю. Зараз з дівчинкою все гаразд. Сім'я вже місяць живе у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні. Тут, у підвальному конференц-залі, персонал закладу обладнав приміщення на кшталт загальних палат. Є тут і інші пацієнти. Всі вони постраждали від обстрілів міста чи області. Загалом їх 16. Функціонування лікарні з початку війни здійснюється в напруженому режимі. По-перше, це стосується хірургічної служби. Тобто всі фахівці, всі лікарі знаходяться тут. Ну, останнім часом інколи вони там змінно перебувають вдома. Може там декілька годин, може там півдоби, і повертаються на робочі місця, тому що запланувати надходження постраждалих майже неможливо. Який профіль фахівців буде потрібен, теж ми не можемо зарані сказати. Вікна зашиті фанерою та забарикадовані. Це в лікарні палата інтенсивної терапії новонароджених. Так захищають найменших пацієнтів від можливих уламків скла. Вот эти перебежки довольно часто могут пагубно отразиться на состоянии наших детей пациентов. Мы сделали помещение, тут не две стены, а три стены, даже четыре стены. С одной и с второй стороны заклеили картоном окна, скотчем двери. И вот в центре помещения мы продолжаем работать. На сегодня в отделении находится трое пациентов. Один к нам сейчас едет, везет наша бригада выездная из Вознесенска. Сейчас они в пути на искусственную вентиляцию легких. Трое пациентов в наличии. Один из них с положительной динамикой готовится на перевод в обычное отделение. Лікарня не припинила свого функціонування. Допомагають усім. І дорослим також, говорить головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Зараз в умовах війни 80% пацієнтів звертаються за хірургічною допомогою. Дитина поступила з доволі важкому стані. Був достатньо серйозне поранення руки, там вирвало цілий сосуд, от, і хірурги
с 4-й городской больницы сосудистые хирурги приехали и вместе с нашими хирургами, реаниматологами проводили данную операцию. 5 годин длилась операция, вот, и была сделана пластика. Вот. Когда он приехал в Германию, там достаточно были удивлены, что в условиях войны, когда была бомбежка, вот это оперировали ребенка, и настолько профессионально, высококлассно была проведена операция. Зараз в лікарні є усе необхідне. Вистачає і лікарських засобів, і продуктів. На місці є усі спеціалісти. Когда занимаешься делом, вот, как-то страх уходит в сторону, вот, ты уже все не обращают внимания, то, что там бомбят, стреляют, вот, да. Есть ребенок, которому необходимо оказать помощь, и тут уже все в сторону отбрасывается. Вот. Но работа, ну, идет война. Вот, поэтому военные, они на передовой, вот, да, они точно в таком режиме работают круглосуточно, воюют, вот, да, это наш фронт, мы должны прикрыть этот фронт, поэтому сцепили зубы, вот, и работаем. Ольга Руда, Юрій Руденко, новини на Суспільному, Миколаїв.